Усім привіт! Є у мене от така краса. Це Dendrobium spectabile. І це мій орхідейний єдиноріг. Я його дуже хотіла. Дуже-дуже-дуже, але ви всі знаєте, він у дорослому великому розмірі коштує дуже дорого. І мені було дуже страшно витратити величезні кошти на величезний кущ, який ще й спробуй знайди насправді. І... От, тому я трохи пожаднюгала і купила отакий невеличкий. От, але, так, чекати довго, але не шкодую, це буде така моя пригода, довгий шлях від малого до чогось вже справді гарного і великого. От такі корінці, треба його полити. От так він в мене сидить. І спочатку я була... засмучена, бо він сидів, нічого не ростив. Потім я була засмучена, тому що він вже, мабуть, так і не знайти. Дав новий пагін, а скоріше навіть просто брунька прокинулася, але вона закуклилася і більше не виросла. От, потім він дав рост, і він дуже повільно його нарощував. Це оцей просто неймовірно повільно, і до цього... Після бруньки ще була велика перерва, він сидів і взагалі нічого не робив. Потім він наростив оце, оцю бульбочку. Отаку. Вона у мене трохи пригоріла на сонечку. Якось, такось, не знаю, як я її не догледіла. От, але, ну і вона, до речі, отут по ній видно, вона була кимось покусана. От, але вже все добре. Так, і от вона така невеличка, вона була менша, ніж попередня. Ну, я взагалі, чесно кажучи, скисла. І, ну, він ростив, боже, та, мабуть, більше року пихтів він цю нещасну бульбу. І я вирішила, що якщо він росте такими темпами, то не побачу я нормального спектабеля, не побачу я його квіти ніколи, або побачу, коли в мене вже будуть онуки. От, але потроху він почав рости. І таки щось таки доросло. І знов він застиг. А потім, не так давно, мені здається, я показувала, господи, я вже в своїх шорцях заплуталась, показувала я таки в шорцях, і вже він вигнав, буквально, до речі, за кілька місяців. Тобто, якщо оце росло більше року, то оце, гляньте, яке величезне, яке розкішне, яке гарне, зелене, блискуче, товстеньке, виросло буквально за пару тройку місяців, треба, до речі, мабуть, все-таки подивитися детальніше, але все-таки не рік, не півтора, тобто він почав ростити взимку і от зараз доростив. Так, отакий класний рост, і якщо він буде рости такими темпами і дасть цього року хоча б ще одну, а я сподіваюся, що і дві хвилі росту, то, можливо, таки через кілька років він буде отим величезним кущищем, який показують, бо вони дуже високі насправді мають бути ці спектаклі, і я таки побачу вживу його квіти. Щодо догляду, чесно, для нього не роблю зараз якихось там в плані культури перепадів, особливих температур і все. Зараз я зацікавлена саме в його рості, і так як це дуже молода рослина, взагалі не треба заморочувати щодо цвітіння і створювати йому ті умови, які це цвітіння провокує, тому я роблю все, щоб провокувати саме рост і щоб він ріс. І от він росте. А про цвітіння вже і потрібні для цього зміни, я буду думати, коли він хоча б доросте до потрібного певного розміру. Ну що ж, отакий апдейт ситуації з Dendrobium spectabile у мене. Я дуже, ще раз, мільйон раз можу сказати, що я дуже ним задоволена, дуже-дуже, і він підняв мені настрій, і я, чесно кажучи, вже почала трохи сумніватися у нашому з ним спільному майбутньому, але от воно знову зажевріло. Тож, сподіваюся, все у мене вийде. Ну і, до речі, тут знову ж таки я собі це багато разів повторюю, і іншим, що не треба дуже засмучуватись, бо адаптація у орхідей буває по-різному. Є ті, які дуже швидко адаптуються і
біжать у вас рости, а є ті, які дуже погано адаптуються. Хоча у вас начебто все підходить, ви молодці, ви все робите. Але от рослина, вона дуже довго, бо у вас або дуже сильно відрізняються умови від того, де вона росла у вас, і зима з літом переплутані, да, для цієї рослини, або ще багато чого, от, тому не опускайте руки. Все обов'язково вийде, іноді навіть не з першої рослини, а з другої або з третьої, але обов'язково вийде. Все, на цьому буду закінчувати. Слава Україні! Бережіть один одного, допомагаємо один одному. І на цьому вже зовсім все. І всім пока-пока!